сегодня будет четверг по модификации цього транспортного ізолятора, якому передбачені і всі зауваження, які були в попередніх тестуваннях. Тому ми вважаємо, що це, мабуть, вже останнє може бути наше тестування і можна буде запускати всі виробництво. Адже сьогодні потреба така дуже велика є, і кількість медичних працівників, які захворювали сьогодні, один, кожний шостий – це медичний працівник, захворювати. Щодо сертифікації цього ізолятора, розкажіть, будь ласка, яка процедура, чи почали вже якісь підготовчі роботи? Процедура майже завершена, тому що отримані сертифікати на всі матеріали, звідки були готовими. От, ну, Юрій Андрієвський вам розповість, що він вчора привів з Києва, тому він більш детально вам розповість це питання.